Сергій Данилов з нами на зв'язку. Це заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Пане Сергію, вітання вам, доброго вечора. Добрий вечір, вітаю вас, вітаю глядачів. Насправді, проаналізувавши те, яким чином зараз Путін характеризує ці терористичні акти і, власне, звинувачуючи і ІДІЛ, і терористів затриманих, і, власне, створюючи таку капсулу звинувачень навколо тих новин, які є зараз навколо Крокуса, як ви думаєте, чи може, яким чином в подальшому може розвиватися ця історія саме звинуваченнями ІДІЛу? І чи може це спричинити якісь певні внутрішні або міжнародні конфлікти? Ну, звинувачення України? Ні, звинувачення саме ІДІЛу і те, як може розвиватися, яка відповідь може бути на це? Ну, дивіться, вони роблять ставку, вони відмовилися від очевидних речей, що це на них напад зробила Ісламська держава, звинувачуючи всьому Україну. В Ісламській державі у відповідь заявили про створення окремого підрозділу філії Вілаяту Росія. Бо зараз якби відповідальність за цей теракт взяли на себе Вілаят Хорасан, афганське відділення. Я впевнений, що ми будемо спостерігати те, як буде збільшувати кількість терористичних загроз, якщо не атак, на території Російської Федерації з використанням середовища мігрантів з Центральної Азії, не обов'язково таджиків, але й таджикської національності, зокрема. І зараз в Ісламі, наскільки виглядає, в Ісламській державі бачить Росію як легку мішень. Легка мішень, тому що всі ресурси Російської Федерації спрямовані проти України. І той підрозділ ФСБ, який займається антитерористичною діяльністю, насправді повністю закинув антитерор і займається пошуком людей, які виступають проти війни і дисидентів, і так званої української агентури. Вони дискваліфіковані і втратили позиції в ісламському середовищі. Це все буде, звичайно, мати наслідки і на Близькому Сході, і в Афганістані, і в Ірані, і в взаємовідносинах Росії з Афганістаном, Пакистаном, цілою низкою інших країн. Тобто, пане Сергію, фактично прогавили, і в цьому є певна логіка, так? А тепер намагаються звинувачувати, що це начебто була якась там щось з Україною пов'язано. Просто прогавили. Так, так, так. Я вважаю, з моєї точки зору, вони саме прогавили. Ну, подивіться, як розвивалися події. Кожен раз, коли Росія говорила, що це винна Україна, Україна організувала терористичний акт, Ісламська держава публікувала чергову новину. Спочатку прес-реліз, потім групову фотографію, прес-реліз, в якому пояснювалося, як відбувався теракт. Потім групову фотографію людей, які здійснили цей теракт. Тобто, так, це ми зробили. Наступний раз після виступу Путіна вони вже опублікували відео з бодікамер, які несли на собі терористи. І треба ж розуміти, для ісламської держави теракт являється як метою, так і засобом. Засобом долучити нові ресурси, нових людей і нові гроші. І коли у них забирають лаври переможця, бо вони ж вважають, що цей теракт – це їхня перемога, це ставить інвестиційну привабливість, якщо говорити в ринкових термінах, цього проєкту. Вони, звичайно, будуть намагатися повернути собі цю ринкову привабливість, підвищити свої акції. І це їх буде спонукати до, перше, нових терактів на території Росії, а по-друге, до того, щоб наводити нові докази, що саме вони це організували. Пане Сергію, але врешті от основна мета подібних терактів, те, що відбулося, до прикладу, в Крокусі, це що? Ну, як я і сказав, по-перше, сам теракт для них самоцінний. Всяка успішність збільшує їхню привабливість.
Зараз їхня мета – це знайти місце, де вони можуть бути помітними. Оскільки вони значно втратили після 19-го року, після розгрому Ісламської держави в Іраку і в Сирії, їхні спроможності впали в рази, якщо не в десятки разів. Так? Це зовсім не та організація терористична, яку ми знаємо, коли вона була на піку своїх можливостей. Їхнє завдання зараз поновитися хоч в якійсь формі, хоч на якійсь території. От вони проявляють активність в Афганістані, в Центральній Азії, тепер будуть в Росії і на Африканському континенті. Там, де в них є вікно можливостей. До речі, на Африканському континенті там ситуація теж, вікно можливостей відкрилось завдяки Росії, яка вичавила французів в низці країн Сахелю. Росія там зруйнувала державні інституції, які боролися з Ісламською державою. В результаті стикнулася з Ісламською державою сам на сам. Вибачте. Тому мета їх зараз – це помітність, це відновлення популярності і пошук ресурсів. І вони шукають слабкі місця в світі, на різних континентах, насправді. І будуть шукати і в Індії, і в Китаї, і в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, де вони могли би продемонструвати свою успішність. Пане Сергію, зараз ми продовжимо спілкування з вами, але перед тим є повідомлення на офіційній сторінці в соціальних мережах Ігоря Терехова, це міський голова Харкова. Ми от щойно оголошували, що росіяни просто зараз завдають ударів, пише міський голова, знову приліт і знову по району житлової забудови. Шевченківський район, Росія, держава, терорист. Я наголошую, що повітряна тривога, зокрема, на Харківщині досі триває, також фіксується повітряна тривога і в Донецькій області, також на Черкащині і на Сумщині. Тому, будь ласка, не ігноруйте ці сигнали і продовжуйте залишатися в об'єктах укриття. Тепер повертаємося до Сергія Данилова, заступника директора Центру близькосхідних досліджень. Нагадаю, що ми зараз спілкуємося про ІДІЛ і його загрози для Росії, ну і для світу загалом. Але от стосовно Росії. Тобто, пане Сергію, не виключено, що, як ви це окреслили, цей успіх терористичного акту ІДІЛ в Підмосков'ю, він може повторитися, тому що це успіх, так? Так. Ну, дивіться, ми ж завжди інвестуємо. Якщо в тебе один раз вдалося, ти хочеш його повторити. Ти розумієш, що з'явилося вікно можливостей, і його треба використовувати. Це по-перше. По-друге, вони побачили, який ефект це мало. І вони побачили переляканого Путіна. Не знаю, як хто, я особисто, коли дивився коментарі Путіна, один інтерв'ю і друге, чи виступи, я побачив людину, яка перелякалась. І терористи завжди діють по шаблону. Якщо, по-перше, вдалося, і, по-друге, вони бачать такий ефект, у них з'являється бажання повторити. І тому я вважаю, що вся територія Російської Федерації найближчим часом буде об'єктом атак, а спроб організувати подібні терористичні акти. Як ви сказали про те, що для цього необхідні чималі фінанси, чималі ресурси. Де саме можуть брати представники подібних організацій ці ресурси? Чи достатньо їх для того, щоб продовжувати подібні терористичні акти? Ну, я не берусь, наприклад, оцінити, скільки коштував для ІДІЛу цей теракт. Да? Ага. Треба розуміти, що вони могли обійтися дуже невеликими ресурсами, насправді. Але те, що вони хочуть повернути попередній рівень фінансування, це точно. Звідки вони брали раніше ресурси? Це коли вони контролювали певну територію, вони займалися продажем нафти, нелегальним продажем артефактів, музейних цінностей, які вони розкрадали, або археологічних знахідок. Збирали податки і всякою іншою контрабандою і нелегальними оборудками. Де зараз вони беруть? Я впевнений, що вони мають якийсь відсоток з наркоторгівлі в Афганістані, в тих районах, де вони присутні на кордоні з Пакистаном. Існує певний ринок
чорний ринок. От як існує чорний кримінальний ринок, так існує чорний ринок терористичних організацій, де гроші перетікають до того, хто успішний. Їм треба показати, що вони успішні. Це приватні пожертви, це кримінальна діяльність. І є сфери, де перетинаються, наприклад, наркомафія Латинської Америки з терористичними організаціями або з такими групами, як Корпус вартових Ісламської революції, буцімто легальна іранська організація, але яка теж визнана терористичною в Сполучених Штатах і багатьох інших країнах, які спільно діють і на ринку наркотиків, і, наприклад, на ринку, сірому ринку запчастин і електроніки для військової промисловості Ірану. І ІДІЛ хоче теж всунутися в цей ринок, да? Бути одним з гравцем, одним з ділерів, який взаємодіє з іншими кримінальними або терористичними групами. І ще одне таке уточнення на завершення, пане Сергію. Ми бачили в повідомленнях, що здійснила цей теракт осередок чи ячейка, які називають саме от російська. Скажіть, будь ласка, наскільки вона сильна, якщо, ну, якщо ви розбираєтеся, ця от російська саме, це відгалуження цього ІДІЛу? Ну, я не думаю, що ми можемо зараз оцінити точно потужність і спроможність цієї філії. Вілаяти Росія, да? Ми точно це побачимо по медійній активності. ІДІЛ відрізняється від інших терористичних груп тим, що вони інвестують дуже багато ресурсів в свій піар. Якщо ми побачимо появу нових телеграм-каналів, твіттер-аккаунтів мовами, російською мовою і мовами народів, які населяють Росію, побачимо там випуск газети, наприклад. Вони дуже люблять газети випускати, ІДІЛ. По цьому ми можемо зробити висновок, чи прийшли ресурси. Якщо прийшли ресурси, людей вони знайдуть в Росії. Тому що ці мігрантські ком'юніті, мігрантські громади, які живуть замкненим життям, які постійно під тиском ксенофобії, вони для них прекрасне живільне середовище. І там вони знайдуть людей. Дякуємо дуже. Спасибі за аналітику. Сергій Данило був з нами на зв'язку, заступник директора Центру близькосхідних досліджень.